Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні оглянемо IT-ресурс DAO та розмір заробітних плат розробників програмного забезпечення в Україні. Порівняємо заробітні плати на джуніор та сіньор позиціях. Записайтеся смачненьким, вподобайка, підписка, поширення, гарного перегляду. Зараз ми знаходимося на сторінці веб-ресурсу DAO – інформаційно-пошуковий ресурс для айтішників в Україні. Тут час від часу можна знайти цікаві статті по напрямку IT. Або піднімати теми до обговорення і спілкуватися з іншими фахівцями цього напрямку. А також, звичайно ж, шукати роботу. Це далеко не єдиний ресурс для пошуку роботи в IT. Є багато різних схожих професійних IT-шних ресурсів, які ми також розглянемо у майбутньому. Але його використовує значна частина української IT-спільноти. І тут представлена статистика заробітних плат. Вона формується на базі анонімних відгуків користувачів ресурсу. Таким чином, ви можете зорієнтуватися, на яку заробітну плату можна розраховувати як початківець, або оцінювати свій поточний рівень винагороди. Подивимося. Тут можна обрати напрямок і рівень спеціаліста. Нас цікавить Software Engineer, розробник програмного забезпечення, і пройдемось по рівням. Intern Trainee – це люди без жодних знань та попереднього досвіду у програмуванні, або ж з невеликим обсягом знань та або досвіду. Тут ви бачите три числа. Перший квартель, медіана або ж другий квартель та третій квартель. Тобто це межі, які розділяють діапазон заробітних плат поточного рівня на 4 групи. Мінімальні, в даному випадку до $330, потім від мінімальних до середніх, від $330 до $450, далі від середніх до максимальних 450-600 і максимальні більше $600 США. Суми вказані до сплати податків, тобто суми грошей на руки будуть менші і залежатимуть від того, як оформлена ваша співпраця, які податки необхідно сплатити. Це те, на що орієнтовно може розраховувати початківець. Але потрапити на такі позиції досить складно через їх малу кількість і великий попит на них. Краще навчатися, самостійно створити пристойний власний проєкт і вже потім себе презентувати як людину з досвідом роботи на базі власного проєкту і влаштуватися, наприклад, на джуніор позицію. Показників, які використовуються для визначення рівня, багато, і кожна компанія зазвичай ще має власні шкали для оцінки рівня спеціалісту. Але, щоб було на що опиратися, джуніор – це людина з досвідом роботи до 1,5-3 років. Тут і заробітні плати поцікавіші відповідно до цієї статистики. Middle. Розробник з досвідом роботи від 1,5-3 років до 3,5 років. Senior. Досвід роботи від 3-5 років і більше. А далі йдуть позиції верхнього рівня, кому буде цікавий такий напрямок розвитку. Загалом можна продовжувати працювати звичайним сіньор-розробником. Тут досвід десь від 5-8 років і вище. Team Tech Lead. Та System Architect. Звичайно, рівні заробітних плат вражають, але опираючись на статистику, це те, на що можна розраховувати у майбутньому. Залишу посилання на сервіс у описі. Тут також можна фільтрувати зарплатну статистику по технологіям, по містам України по кількості років досвіду і по рівню знання англійської мови. Роботу також можна шукати на закордонних сервісах за умови володіння англійською мовою. Проживання в Україні не стане на заваді, адже деякі роботодавці шукають співробітників на віддалені позиції, а з деякими іноді просто можна домовитися. Зважаючи на статистику рівнів зарплат,
як ви бачите, перспективи у цій сфері доволі високі. І при володінні англійською мовою ви не обмежені у пошуку роботи одним ринком. Хоча і володіючи лише українською мовою, можна знайти досить гарні позиції, що пристойно оплачуються. Тож, якщо програмування вам цікаве, варто витрачати час на навчання, і у вас, я переконаний, все вийде. І з часом ви отримаєте як омріяну роботу, так і очікувану фінансову винагороду. Не зволікайте, запрошую до свого каналу, де представлені відео для опанування мови програмування Kotlin. Дякую за увагу. Сподіваюся, що відео вам сподобалося і було корисне. Якщо у вас виникли будь-які питання по програмуванню, запрошую до коментарів та моєї телеграм-спільноти. Всі посилання у описі. Вподобайка, поширення, підписка. До зустрічі!